Шановний глядаче, з тих, хто слідкує за перебігом судових розглядів агроколедж Нововодолазького району Харківської області проти фермерського господарства Носовського Вадима Пантелеймоновича. Так от, якби ми з вами закладалися про результат перенесеного судового засідання в Харківському апеляційному адмінсуді, що відбулося 31 жовтня 2017-го, перемога, на жаль, була б на моєму боці. Адже, як я й прогнозував в минулому сюжеті, засідання перенесено втретє. Чомусь сторона відповідача Держгеокадастр в Харківській області та захист пана Носовського, які діють у спарці, чи то знаходять нові зачіпки для розгляду нових фактів у справі, чи роблять вигляд, що не дуже готові до відповіді на запитання суддів, або й просто нахабно намагаються спростувати беззаперечні факти, чи поставити їх під сумнів. На згаданому засіданні сторона фермера Носовського навіть намагалась присутність представника прокуратури, який має захищати інтереси державного навчального закладу агроколеджу, оголосити протиправною. Як маєте розуміти, шановні глядачі, у справі про відчуження понад 5 тисяч гектарів землі Держгеокадастром у Нововодолазького агроколеджу і передачу їх в оренду фермеру Носовському, сторона цього добродія робить все, щоб якщо не відстояти його право на ці гектари, то хоча б затягнути справу. А суд, на жаль, ведеться. Нащо це їм? Можна спрогнозувати, що головні сподівання фермера-загарбника на відміну мораторія на продаж землі і шляхом маніпуляцій з перепродажем цього ласого земельного шмата назавжди відібрати його у агроколеджу. А що юристи Вадима Пантелеймоновича доки у справі фальсифікацій і перекручування фактів за 3 роки розгляду цього рейдерського захвату землі в судах різних інстанцій зафіксовано достоменно. Отже, суд триває, але рішучість колективу Нововодолазького агроколеджу у відстоюванні своїх законних прав від того лише збільшується. І сподіватимемось, що врешті ситуація зламає не цих скривджених людей, а суддів і фальсифікаторів з Держгеокадастру та фермерської камарилії.